Сьогодні Верховна Рада повинна була проголосувати постанову про деколонізацію. Але не сталося. Московського патріархату в цій залі вистачає, і тих, хто блокує такі рішення, на превеликий жаль, теж. Про що взагалі мова? В цій постанові було більше 300 населених пунктів, які досі на карті виглядають, ніби ми одна держава з Московією. Южна, Южноукраїнськ, Павлоград, Ватутіне та багато інших. Ми з комітетом проробили роботу на основі рішень органів місцевого самоврядування, пропозиції Українського інституту національної пам'яті, Національної комісії зі стандартів державної мови. Ніхто не брав зі стелі назви. Вони опрацьовувались місяцями і підготувалася відповідна постанова. Я, до речі, дякую колегам з комітету. На відміну від цього залу, в залі нашого комітету, у нас була одностайна позиція, дуже потужна, ідеологічна, аби викинути все російське сміття і очистити його з нашої карти теж. Але тут в залі монобільшість не додала, точніше навіть виключила з порядку денного дану постанову. Яка їхня позиція сама по собі має статися? Якось потім? Чи інший популізм сподобатися всім, зібрати консенсус, провести додаткові обговорення, круглі столи? Це не працює. Аби очищати нашу країну від російського сміття, потрібно брати на себе відповідальність. І боротьба буде тривати. Це просто так. Ми не залишимо. Постанова буде проголосована. Ми продовжуємо працювати над нею. А вас усіх я прошу брати в цьому участь. Писати своїм народним депутатам, представникам, мажоритарникам, особливо з монобільшості, аби деколонізація, те, що вона на часі, почули всі. І аби весь цей популізм, який процвітає в цій залі, ми подолали і прийняли єдине державницьке рішення – очистити нашу карту, очистити нашу країну від всього російського.